Рекордно низька явка виборців, скандал навколо рішення Конституційного суду та ймовірне призупинення безвізу. Як вам такий тиждень після виборів? І хоча офіційних результатів ще не оголосили, в цілому після виборчу картину зрозуміти вже можна. Хто з ким дружитиме у радах та проти кого? І який в цьому сенс, якщо більша частина Кіровоградщини взагалі проігнорувала вибори? Обговоримо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, режим після виборів настав, а що із цим робити, незрозуміло. Говоримо про те, що зміниться для Кіровоградщини і країни в цілому. Але спочатку наголошу, що кількість хворих на COVID-19, на жаль, продовжує зростати. Тож наша знімальна група дотримується усіх профілактичних заходів проти хвороби і вас закликаємо робити так само. Тепер до теми. Почну з короткого запитання до всіх. Ви можете відповідати коротко, але з аргументацією. Чи встигли і чи вдалося вам проголосувати на цих виборах, Ростиславе? Звичайно. Тобто ти проголосував? Звичайно, проголосував. Ти завжди голосуєш? Чи... Завжди голосую з 18 років. Окей. Аня? Я голосую завжди, окрім цього разу, тому що не встигла змінити місце для голосування. Працювали у полях і не встигли повернутися до закриття дільниць. Зою? В полях це звучить інтригуюче. Так, звичайно, проголосувати. Це фактично було перше, що я зробила, ну, з мого процесу спостереження зранку о 8-й. Руслан. Ну, я навпаки. Це останнє було, що я встиг зробити. Тим більше, що в мене вже була інформація, що в першій половині дня були черги, а вже коли я в 6-й прийшов, черг вже не було. І тому спокійно проголосував. Я чому з цього питання починаю? Тому що, ну, парадоксальна низька явка. І з одного боку вже всі це обговорили, з іншого, ну, це справді обурливо, тому що такий інформаційний, ну, власне, бум був просто напередодні виборів. І чому більша частина країни просто забила на вибори, мене це дивує. Про це ми ще поговоримо. Знаю, що ми маємо відпустити Руслана сьогодні трохи раніше, тому я одразу перейду до такої політичної складової. Наслідки, власне, цих виборів. Ми поки що не маємо офіційних результатів, але орієнтовно вже розуміємо, якою буде там міська і обласна ради. Руслане, яких політичних тандемів ви очікуєте? І, власне, хто проти кого дружитиме, ми вже бачимо приблизний розподіл. Ну, якщо ми говоримо про загальноукраїнський рівень, то тут досить цікаві розклади виявляються, оскільки у більшості місцевих рад особливо це стосується великих міст, перемогли так звані місцеві проекти політичні. І в зв'язку з цим розклад сил буде варіюватися від таких досить радикальних анти, скажімо, президентських, тому що в нас все-таки слуга – це під парасолькою президента, до таких, навпаки, радикально пропрезидентських. Але якщо ми повертаємось до нашої області і міста, то, звичайно, є певні такі тренди, які вже можна прослідкувати, виходячи з тих результатів попередніх, які ми маємо. Да? Я думаю, що ці коаліції, як правило, будуть нестійкими, і вони більше будуть ситуативними. Знову ж таки, це по Україні часто буде складатися, і те ж саме буде в нашій області. Тому що стійких, по-перше, не буде більшості, їх не потрібно по закону, да, коаліції, там, місцеві, міській раді там, чи в обласній. А по-друге, тому що досить розпорушені голоси між різними політичними партіями. І це буде основний тренд. Але якщо говорити вже конкретніше, ну, ви, напевно, цікавитесь, хто з ким об'єднається. Це, ясно, можуть сказати тільки ті представники, голови політичних сил, які попроходили, але, на мій погляд, є там класичні певні спайки інтересів, які можуть там проявитись. Ну, припустимо, у міськраді це може бути, от я по голосам зараз дивлюсь, це дасть більшість там пропозиція, скажімо, «Наш край, рідне місто» і ЄС. От така комбінація можлива. Да? Можлива комбінація, припустимо, пропозиція, це якщо в іншу сторону трошки дивитись, пропозиція «Слуга народу» ОПЗЖ. Теж буде більшість. Тобто комбінації можливі різні, в залежності від того, як пройдуть перемовини. А про якісь конфлікти, можливо, усередині взагалі таких партійних представництв зараз ви вже спостерігаєте чи очікуєте? Ну, по-перше, зараз досить, ви помітили, напевно, була досить гостра боротьба за кожен мандат. Там намагалися порахувати, перераховувати, дивитися, де скільки зіпсованих бюлетнів і тому подібне. І в зв'язку з цим, звичайно, був такий накал. І зараз сказати, що вони, ну, от партії, представники різноманітних політсил, вони вийшли з цього накалу, що не можна. Тому переговорні процеси такі
яскраво виражені не йдуть. І навіть по таким, якщо хочете, дотичній інформації, там чи в Фейсбуці, чи з підконтрольних тим чи іншим представникам політичних сил сайтів, поки що немає. Тому ну, зараз ще зарано говорити про остаточні якісь наміри, як кажуть, дипломатичного врегулювання більшості. Ну, згадуючи 2015 рік, там мінялося 3 рази більшість. Тобто на початку одна, другий раз, третій раз, так що... А от якщо говорити, власне, про результати виборів, тобто ми ж знаємо, наскільки важливо, як порахують. І чи є зараз вже якісь порушення стосовно там, перерахунків, стосовно протоколів, неправильне їх оформлення, де це випадково, де навмисне. Що говорить, тобто які порушення зараз спостерігаємо вже після виборів, у процесі підрахунку є таке? Після виборів величезна кількість процедурних порушень саме в оформленні документації дільничними виборчими комісії. Тобто конверти неправильно підписані, не співпадають цифри, тобто технічно не б'є цифри в підсумковому протоколі на ДВК. Таких порушень там до 50% дільниць, при тому, що кілька разів відправляють на уточнення, але вони насправді не впливають на результати виборів в цілому. Тобто це результат нового виборчого кодексу і незнання членів ДВК процедури. Ну, до прикладу, Сиворинка ще досі не здала свої протоколи. Наскільки я розумію, там знов сьогодні нібито зранку викликали поліцію, знову там змінювали голову ТВК. Голову ТВК змінили, зараз вже секретаря там міняють. Ну, так. Тобто там ще досі, і я нагадаю, що там, районні ТВК не завершать своє засідання, поки всі протоколи, всі бюлетені не будуть здані. Тобто люди вже майже тиждень не сплять, не їдять, живуть там в фортечні, в подільських ТВК. Ще окремо про це поговоримо, тому що, власне, умови, у яких відбуваються підрахунки голосів, і, власне, те, як здаються ці протоколи, взагалі була жахлива новина цього тижня, що в Одесі чоловік взагалі помер прямо на дільниці, так і не встигши здати протокол. Я ще хотіла запитати стосовно ось цих порушень. Це технічно таке, ніхто не був готовий до такої кількості новацій. Чи, можливо, тут є місце для маніпуляції, де можуть ще підрихтувати, тому що зараз широко у мережі обговорюються, наприклад, ситуація із Пальчевським і ОПЗЖ. Ну, це про Київ ближче. Як на Кіровоградщині? По нашим спостереженням, ми спостерігали вибірково на ТВК, тобто у нас 5 ТВК, які ми сиділи от і до по прийняттю, то більше це стосується технічних речей. Зокрема, зараз уже в ТВК з'явився новий термін «доукомплектація». Тобто вони кажуть, ми відправляємо офіційно, це називається на уточнення, а вони на перекомплектацію чи як, тобто папером неправильно обгорнено і так далі. Тобто, уявляєте, там 60 пакунків тільки на міську раду, 80 на обласну раду, пакуночки з бюлетенями. І вони неправильно оформлені, або складені в різні мішки, або всі складені в один мішок і так далі. Тобто, йде в основному такі процедурні речі, які пов'язані з новим виборчим кодексом. Серйозних порушень в момент після підрахунку ми не фіксували. Тобто мова йде про те, що які порушення після підрахунку голосів. Я думаю, що основні порушення, як правило, у нас на виборах відбуваються до підрахунку голосів. На більшості абсолютно виборів, я думаю, експерт теж підтвердить, що основні порушення – це те, що відбувається вже під час голосування і навіть до дня голосування. Тому у нас теж були там помічені, ви знаєте, там і підвози різноманітні, і ще цілий ряд таких моментів, які не вкладаються в логіку, скажімо так, чесного волевиявлення. Інша річ, що коли ми беремо ці вибори, я взагалі так спостерігаю, все, за що береться там партія провладна, «Слуга народу», там президентська сила і ця монобільшість, воно в них все трошки боком, якось і раком виходить, тому що ускладили настільки цей виборчий кодекс і абсолютно не підготували людей для того, щоб вони ефективно ці процедури здійснювали виборчі. Так не можна робити, тому що якщо ви вже йдете на такий важливий крок, тим більше, що місцеві вибори – це як такий лакмусовий папірець і довіри до діючої влади, і можливість провести в умовах там пандемії, ковіду і умовного карантину, звичайно, потрібно більш якісно до цього готуватися. І я думаю, що в цьому сенсі теж і провладній силі частково було вже показано спочатку якось жовту картку за те, що було не досить ефективно організація це проведення.
Ще хочу обговорити таку яскраву новину, як скандал навколо рішення Конституційного суду. І я це, власне, до політологів питання, перш за все. Читаю я таку новину, тому що заголовок більш яскравий, коли це звучить наступним чином. Конституційний суд заблокував призначення переможців місцевих виборів. Ну, тобто, я просто тому, чому я саме у такому ключі це подаю, тому що для більшості наших глядачів може сприйматися, ну, там щось Конституційний суд заблокував, якусь діяльність НАЗК, ну, окей. А ні, тобто це безпосередньо стосується виборів, які зараз відбуваються. То поясніть, власне, що відбувається, тому що під Конституційним судом там вже заворушення відбуваються і акції протестів, а от, власне, з чого весь такий конфліктна така ситуація? Знаєте, от те, що помічаємо ми 30 років в Україні, досить часто люди при владі, ясно використовуючи різноманітні ресурси, це ресурси і там адміністративної вертикалі, і правоохоронної вертикалі, в різний спосіб підвішують ситуацію, щоб не можна було остаточно, в першу чергу, тим, хто переміг, або тим, хто має там якісь певні вже успіхи на виборах, на будь-яких, щоб вони бігли домовлятися в адміністрацію президента. Ну, для цього потрібно якось підвісити ситуацію, щоб не було зрозуміло майбутнє тих, хто брав участь у виборах, перемагав або отримував якісь мандати. І в даному випадку це теж от яскравий приклад того, як підвісити ситуацію. Тобто вона підвішена, однозначно ми не можемо сказати, що не буде оголошено і, скажімо, не приступлять до повноважень своїх там люди, які попроходили. А з іншого боку, не можемо сказати, що цього не відбудеться. Тобто така от ситуація 50-50 начебто. А це просто відкриває простір до різноманітних там схем, договорняків, відкатів і тому подібне. Ростислава, мені цікаво, як ти це сприймаєш, тому що перше, що я почула від власне своїх старших колег-журналістів, це взагалі проблема того, що можуть просто не приступити до своїх нових обов'язків переможців місцевих виборів. Те, що я почула від більш молодих своїх знайомих журналістів, політологів і так далі, це те, що безвіз відмінять. І це їх лякає значно більше. Ну, це зрозуміло. Як ти сприймаєш цю новину? Ну, в чому тут ти вбачаєш небезпеку, чи вбачаєш взагалі? Ну, якщо говорити про безвіз, то як ти поставила питання, то подивитися на це з економічної точки зору. Дуже багато людей, які зараз працюють в Європейському Союзі, їх можна порівняти з тими надходженнями до країни, як сільське господарство. Тобто, якщо зараз відмінити безвіз, то це буде колосальний економічний провал і для тих людей, які працюють за кордоном, і ті налогові надходження, які йдуть до нашої країни, і плюс збентеження і не дуже гарне ставлення до цієї влади. Але це з'явиться люфт для тієї влади, яка до того встановила безвіз в нашій країні. Ну, тобто, це протидіють більшості, ну, загальній думці людей про євроінтеграцію. З точки зору, якщо загальної, тут Ростислав трошки підкреслив такий тренд. Хто вигодонабувач ситуації, якщо відмінять від безвіз? Вигодонабувачів два – ЄС і ОПЗЖ. Тобто це ті дві партії, які отримують різкий підйом своєї електоральної і активності, і підйом можливості, скажімо, впливати на політику країни, тому що і перевибори, в тому числі, зрозуміло. Чому ЄС? Зрозуміло. А ОПЗЖ чому? ОПЗЖ, по-перше, це мобілізація їхнього електорату, оскільки це якби певний успіх для проросійських сил, відміна безвізу. Це серйозна мобілізація. І от неявка на цих виборах, вона яскраво показала, що таке мобілізований виборець. Тобто приходить на дільниці, умовно кажучи, там 29%, де там 35-36%. І ми бачимо, що це настільки непропорційно відносно того, які політичні сили підтримуються, тому що соціологія показує один розклад, бо вона бере пропорцію реальну, яка існує в суспільстві. А потім на вибори приходять, скажімо, люди, які готові стояти в чергах, які, ну, скажімо, не так бояться ковіду. І у нас зовсім змінюється абсолютно розклад сил на виборчих дільницях і вже в підсумкових протоколах. Для ОПЗЖ, звичайно, це буде сильний удар, це така торпеда, скажімо, по єврокурсу. Це дуже сильна мобілізація своїх прибічників, і ясно, що вони будуть це розповідати як один із своїх здобутків. І третій момент – це, звичайно, подальше таке підтоплення пропрезидентських сил і самого президента. Дякую дуже за відповідь, і знаю, що ми маємо вже вас відпускати, тому далі ми вже переходимо до обговорення неявки, а вам, Руслане, спасибі, що встигли взяти участь у нашому Добре, випуску сьогодні.
Ну і окреме питання, яке до якого я особисто не байдужа. Явка, низька явка, якою, ну, власне, я не очікувала, для мене стало несподіванкою. Аню, хочу, власне, до тебе звернутися із цим запитанням, тому що знаю, що ти буквально вмовляла друзів голосувати. От скажи, будь ласка, чи вдалося тобі, які їх аргументи, чому ні? У мене такі досить різного плану друзі. Є ті, які ходять на вибори і теж вважають це своїм обов'язком, і це важливо. А є ті, які взагалі не розуміють, навіщо це. І от про тих, хто не розуміє, навіщо це, ну, звісно, були думки, типу, я боюсь ковіду, там, ну, я не розумію, для чого це. А ще от така цікава для мене позиція, і теж досить близька. Частина моїх друзів не хоче бути використаними. Це, типу, як ти ходиш там з кимось на побачення, да? Ну, витрачаєш на це якийсь енергоресурс, а потім, да, тебе кинули, так би мовити. От більшість молоді, з якою я спілкуюсь, відчувають ось це, що з ними місяць-два фліртують напередодні виборів. А потім вони розуміють, що все те, в що вони вірили, так би мовити, можна множити на нуль. Тому просто не ходять, тому що не вважають за потрібне взагалі витрачати на це сили, енергію, ресурси, дізнаватися, читати про цей кодекс. Я там намагалась щось нав'язати, якісь там розказати щось цікаве, на мій погляд. Але, ну, дійсно, деякі люди просто сказали: «Ань, сорі, але ні». Цікава аналогія. Зорієнтуй, будь ласка, віковий діапазон людей, про які, ну, це 25-30 років. Угу. Зою, скажіть, будь ласка, чи важливо взагалі, ну, можливо, дещо таке риторичне запитання, чи важливо ходити на вибори? Але я поясню, у якому сенсі я запитую. Річ у тім, що трошки інакшу аргументацію, але я чую в обговоренні із своєю рідною людиною, яка також не пішла голосувати, але це, ну, це можливо навіть там майже вдвічі старша людина. І також йдеться про те, що я не хочу легалізувати те, що відбувається, ну, тобто, я, в принципі, не хочу брати у цьому участь. От я не йду на вибори, і це є моя позиція. Тобто, я таким чином не хочу легалізувати отой безпорядок, що відбувається. Ну, я тут дуже погоджуюся з Анею, що це один з аргументів, який теж я немало чула, але це як з побаченням, що не все одно треба ходити, щоб щось таке в результаті отримати. Дуже часто така низька явка стається після розчарування з попередніх виборів. Тобто вони відчули себе за рік використаними, тобто розчарувалися в попередньому своєму виборі. Це якби, ну, реалістично з точки зору політології. Але було чимало факторів, пов'язаних, наприклад, з тим, що були нові виборчі округи, і ніхто не знав, хто реально йде, хто є кандидатами на місцевих виборах, і кандидати не агітували конкретно. Люди частіше все-таки голосують не за політичні сили в Україні, а за особистостей. І не було яскраво, що от на цьому окрузі дуже мало було таких прикладів кампанії, коли агітували саме за себе на своєму окрузі. Люди приходили, зазвичай вперше бачили списки. Цих списків по округах не можна було не знайти ні в інтернеті, ні на дільницях, ні на жодних оголошеннях. Це було дуже незручно. Крім того, постійно в ЗМІ інформація йшла, що складні списки, важко розібратися. І хтось так думає, ну, це мені розбиратися, я там нічого не розумію. Але ми допомагали розбиратися. Да, нічого не розумію, і, ну, частина людей йшли через це. Плюс ковід. Тобто факторів було чимало. А за ковід, я вважаю, до речі, що це частина лицемірства. Тому що якщо ми зараз в обідню перерву вийдемо з вами в якусь кав'ярню або ввечері там в п'ятницю підемо в якийсь бар, то ми побачимо, що людей взагалі не цікавить. В масці там офіціанти, в масці якісь люди, а отут на вибори. Ой, ні, ну це ж там ковід. Ні, ну, а є, типу, є відсоток невеличкий. Людей, які сидять вдома, ти розумієш? Я кажу про молодих. Я кажу от суто про тих, з ким спілкувалась я. І от коли нам треба, ми прикриваємося тим, що ковід, і я дуже боюсь. А коли дійсно це якась розвага, то ми теж розважаємося і такі досить безпечні. От мені стосовно ось цього, ну, частини виборців цієї саме молоді, це до них взагалі окреме запитання, тому що молодь – це зараз таке досить широке розуміння. Ми про це ще окремо поговоримо. Як ви вважаєте, чи є в цьому роль медіа? От ми з Русланом трохи говорили ще до запису, і він вбачав, що, власне, медіа також спровокували низьку явку. Тому що десь залякали, десь залякали у сенсі, що це надто складно, десь перегнули із тою ж джинсою і якоюсь некоректною, незаконною агітацією. Як ви вважаєте, медіа винні у тому, що низька явка?
Ну, я можу сказати власну думку, те, що винна і медіа, по першу чергу, винна сама держава, і винна медіа в якому плані, тому що електоральним воспитанням, вихованням нас ніхто не займається. Якщо ми подивимося в Європі або в країнах розвинутої демократії, то там в дитячих садках дітям пояснюють, що таке демократія, що такі демократичні процеси. У нас в школах немає курсу по політології або по політичної грамотності. Зараз в університетах прибирають з обов'язкового курсу для вивчення соціологію, політологію, філософію. А потім кажуть, а чого у нас люди нічого не знають про політику, а чого у нас люди не знають про те, що важливо голосувати? А хто із цьому вчить? Це те ж саме, якщо провести аналогію. Мені дуже сподобалась реклама, яка була у нас орієнтована в Кіровограді на молодь, коли людина каже, я молодіжний кандидат в мери, тому що я не ганяю молодь, яка катається на скейтах. У мене виникає така думка, я гарний батько, тому що я не б'ю свою дитину. А те, що я її не виховую, не пояснюю, не розказую, нічого не роблю. Я просто її не ганяю. Ну, типу, ти з іншого боку. Ага. Да. А медіа, в свою чергу, чим вона займається? Заробленням грошей. Тому що, дай Бог, щоб наші центральні канали виходили в нуль, в невиборчий період часу. І в них є колосальна можливість заробити. У нас немає чесного ринку медіа в країні. У нас немає якихось підконтрольних органів, які будуть... Ну, є Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, але я думаю, що вона просто не справляється з тими об'ємами корупційними, які просто є. І немає такого єдиного стандарту. От у нас єдине по стандартам, яке працює телебачення в Україні, по найвищим стандартам, і то намагається працювати, це Суспільне. Чи є такі стандарти новинні в інших телеканалах? Це питання. Якщо ми не говоримо про якусь там агітаційну там історію, і допомагали розібратися. Ну, мені здається, я Зої деякі дні телефонувала по 5 разів, тому що під час, коли я писала сюжет, мені хотілося повністю зібрати інформацію, щоб допомогти людям розібратися. Це ж не говорить про те, що ми там казали, голосуйте там за цього кандидата. Ми дійсно хотіли допомогти людям розібратися. Ну, тому що мені, по-перше, було цікаво це для себе. І, по-друге, я хотіла подобається дирешка, як отримати. У мене просто питання. Зоя, з каналу «Україна» за останній час, за останні півроку, скільки вам разів зателефонували? Здається, нуль. А ви пам'ятаєте, що показував канал «Україна», да? І отут вопросики визникають. Але дивіться, тут ще момент, якщо з точки зору і журналістики, і політології, що всі медіа, більшість, працювали на партії такі великі, тобто там «Батьківщина», «ЄС» і так далі, ідеологічно. А зараз ми дивимося вже по підрахунках, що голосували за партії і дуже мало голосували за конкретних кандидатів. Тобто а люди часто йдуть за особистостями, а не просто за, у нас в країні так. Да. Відповідно, мало доносилась інформації саме про окремі округи, знову таки, я про те саме, про окремих кандидатів. Ти відкриваєш там газету, наприклад, місцеву, бачиш тут, наприклад, 8 статей, і вони всі широкі, і всі в цілому про партію, можливо, про перший номер. І ти не розумієш, коли я прийду, цього перший номер ти бачиш, але тут жодної людини не знаєш з цієї частини бюлетня. І ти нікого не знаєш. І мало хто працював конкретно з людьми. Ми відмічали такі три партії, які ходили, працювали з листівками від двору до двору, проводили постійно зустрічі і так далі. І у них є результат. Тобто зараз, якби проаналізувати, ми моніторимо і форми агітації. Тобто хто найчастіше, наприклад, партії, які найбільше використовували медіа, зовнішню, зустрічі, намети і так далі. Можна було проаналізувати, мені здається, що результат тих партій, які ходили на вуличні зустрічі у конкретних кандидатів, буде значно вищий. В продовження цієї теми хочу ще приділити увагу тому, скільки порушень було зафіксовано власне у передвиборчий період і безпосередньо у день голосування саме на телебаченні. І тут важливі два моменти: як це вплинуло на виборців, і власне що чекає на порушників. Тому що мені, як журналісту, завжди трохи це обурює. Тому що ти бачиш, як твої колеги просто транслюють джинсу, і це обурює. Тому що я знаю людей, для яких це просто неприпустимо. Ми маємо коментар з цього приводу члена Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України Максима Онопрієнка. Давайте послухаємо. Вітаю, колеги. Порушень, про які ви говорите, справді було чимало. Це і прихована агітація, і джинса, і відверта політична реклама, яка виходила в ефірі без відповідних позначень. Зокрема, на попередньому засіданні
Нацрада проголосувала рішення про передачу до суду адміністративних протоколів щодо порушення виборного законодавства телеканалами NewsOne, 112 Україна та ZIK. Якщо говорити саме про ці випадки, то мова йде про трансляцію сюжетів, які містили приховану передвиборну агітацію, а також ліцензіати відверто надавали перевагу певним кандидатам. Про ці факти ми також проінформуємо ЦВК. Подібні приклади є і серед регіональних мовників. Зокрема, знову ж таки, на попередньому засіданні ми розглядали кейс з Кривого Рогу, де комунальна телекомпанія надавала ефір виключно одному кандидату на посаду міського голови і ігнорувала відверто право інших кандидатів на ефірний час. Якщо говорити про Кіровоградську область, то були питання до телеканалу TTV. Ми робили запит на угоди та фінансові документи щодо трансляції реклами політичних партій. Зрештою, в порівнянні з іншими регіонами, у вас все пройшло більш-менш спокійно, без якихось грубих порушень. Але порушення, які ми фіксували впродовж цієї виборної кампанії, це проблема не лише медіапростору. Річ у тім, що порушення журналістських стандартів, незаконна політична агітація руйнують довіру глядача до медіа в цілому. І таким чином ми втрачаємо не лише глядача, ми втрачаємо виборця. І низька явка на цих виборах – яскравий цьому приклад і яскраве підтвердження. Тому що замість сенсів глядач отримував відверту політичну джинсу. І тому саме медійники, на мій погляд, повинні усвідомити свою відповідальність в тому, щоб зберегти думаючого глядача. Зоя, знаю, що ви безпосередньо от минулого року і так далі навіть зверталися до Національної ради, коли бачили такі порушення в ефірі. Цього року ваші враження? Ну, цього року ми просто не встигали відслідковувати всі моменти. Була величезна кількість суб'єктів виборів, величезна кількість порушень. Ми тільки 56 заяв в поліцію написали, наші спостерігачі відповідно не встигали. Але можу сказати, що якщо брати друковані ЗМІ, їх ми встигали відслідковувати, то зменшилась кількість чорного піару, значно зменшилась з попередніх виборів, з минулого року, а з 15-го то взагалі. Крім того, практично кругом була позначка політична реклама. Але якщо брати запити, ну, тобто були у нас підозри, що дещо, наприклад, з міського бюджету профінансовано, дещо профінансовано, просто позначка стоїть, але немає договору, то такі у нас питання до ЗМІ були. Даш, якщо повертаючись до того питання і коментаря Максима, що можна сказати? Він назвав четвірку основних телеканалів, у яких були порушення. Просто найперший аналіз, що можна зробити, кому належать ці канали, і кому цікаво робити цю політичну агітацію? І для чого їм це цікаво робити? І, в принципі, все зрозуміло. Тобто, чи винні медіа? Винні. Я таким, то з тобою погоджуюся. Знаєш, дуже неважким аналізом це все можна зрозуміти. Дивись, і можна для себе зробити дивишся, висновок, чи дивитися на ці журналіст. Канали, чи не дивитися. Ти на це дивишся як журналіст, і ти вмикаєш телевізор, і ти одразу бачиш, хто замовляє тут музику. Я з великою повагою ставлюся до наших глядачів, і взагалі вважаю, що громадяни України досить розумні. Але я бачу, як люди вмикають новини, в яких йде джинса, і сприймаються як просто інформацію, як просто новини. І ось, власне, у цих моментах і обурює. Також ще стосовно ось цього моменту, що ми втрачаємо таким чином не просто глядачів, а втрачаємо виборців, от я тут також дуже погоджуюся, тому що, і особливо, що стосується молодих людей. Тому що я знаю багато молоді, яка, в принципі, не дивиться телебачення, саме ось з цієї причини. І як, власне, політики не закликали прийти на вибори і через TikTok і так далі, це, скоріше, було смішно, аніж ефективно. Ростиславе, знову ж продовжу цю дискусію. Я знаю, що ти керував проєкт, який, в принципі, був спрямований на молодь. Із закликом не бути байдужим, голосувати і так далі. Чи спрацювало воно хоча б в якійсь мірі? Як ти вважаєш? Якщо, грубо кажучи, в Україні третина молоді
лише є політично активною і приймає участь в політичному житті. Ну і, власне, ходить на вибори. Ми зробили конкурс, який називається «Wavy Vote». Це був конкурс аматорських відео, де спочатку ми зробили навчання для того, щоб розказати, як правильно знімати відео, як написати цей сценарій, як його змонтувати. А потім учасники нашого конкурсу робили відео з цими закликами для того, щоб важливо прийти на вибори і проголосувати. По тим рейтингам, які ми набрали в соціальних мережах, ось ми можемо побачити один із роликів, там, де дійсно молоді люди, це група з Києва, розказували, чому важливо голосувати. Ми набрали по 3000 переглядів, на деяких є там по 5000 переглядів, дивлячись від репостів, лайків. Як ми бачимо по результатам, важко сказати. Тобто для тих, хто голосував до цього, вони все одно пішли. Для нових людей, тобто для тієї молоді, чи змогли ми її на свій бік привернути? Я думаю, що ні, тому що це набагато більш комплексна робота. Тобто тут повинна і держава, і медіа, і громадський сектор працювати разом. Ну, і перш за все, це відповідальність особиста. Просто, ну, взагалі, наші громадяни, неважливо, вони маленькі, великі, молоді чи старі, у них, в принципі, немає ось цього чувства долга, я должен пойти на вибори, тому що нет мотивації. Ну, більшість людей, які голосували на цих виборів, вони були старші 50 років. Да, тобто, якщо казати так, те, що у дорослого покоління, ну, вони до цього звикли. Вони розуміють, да, чому це важливо. Вони звикли ходити на вибори. Я, власне, бачила кілька роликів. Вони, по-перше, досить професійно зняті. А по-друге, молодь, яка долучилася до цього проєкту, зрозуміла, що вони розуміють, про що вони говорять. І вона політично активна. Там були досить цікаві такі відсилки і до радянського періоду. Ну, типу, що так, я не застав цього періоду, але я й не хочу. Тобто, я хочу розвиватися. Ну, і, власне, для цього ми маємо голосувати. Я хочу перейти, власне, до Кіровоградщини і до ситуації у Великосеверинці, коли новообраний голова ТВК виносить власне печатку, це порушення, і власне навіщо. І це більше про некомпетентність чи це технологія? Ну, Велика Северинка – це взагалі… До речі, розкажіть про це випадок, тому що я… Це окремий кейс, який можна буде вивчати на наступних виборах, наприклад, будемо навчати членів своїх спостерігачів, там, або, я думаю, кандидати будуть це вивчати, тому що там змінилась територіальна виборча комісія в день виборів. Відповідно, призначили голову, і голова, який тільки прийняв присягу, він намагався піти додому спочатку кілька разів. Можливо, він просто не знав, що її не можна брати. Хто його знає? Тому що навчання однозначно він не пройшов. Він не міг просто встигнути, навчання було до виборів. Окрім того, потім виявилося, що цей голова ТВК, він був спостерігачем від іншої політичної сили, а секретар новопризначений був довіреною особою, а не можна бути одночасно, треба скласти повноваження, віддати посвідчення, і тільки тоді ти можеш стати членом ТВК. Відповідно, тут цікава історія в тим, що це остаточно не врегульовано виборчим законодавством, в першу чергу, а по-друге, це безвідповідальність партії, які не провіряють абсолютно людей, подають будь-кого, не навчають і не несуть відповідальність за те, що ця людина робить. Мені здається, це відповідальність має той, хто подає цю кандидатуру. Безперечно, але взагалі умови, у яких зараз відбуваються ну, і підрахунки, і передача протоколів, і так далі, ну, воно вражає. Люди сплять просто на підлозі. І, ну, тобто зрозуміло, що це і виснажливий момент, і ну, зрозуміло, що не всі з них кваліфіковані, їх повертають і так далі. От щодо цього, щодо умов, є дуже цікава теза. Соціологічна група «Рейтинг», вона провела таке українське дослідження, і 63% приблизно людей не проголосували. Із них рівно половина проголосувала б, якби у нас було б електронне голосування. Якби б ти вдома міг зайти, зареєструватися, ввести свої дані і, сидячи вдома, просто натиснути кнопку, де програма все автоматично з одного підрахувала. Боку, тому, що ви розуміли, знаємо, і молодь би однозначно голосувала. Молодь, 63%, і із них половина проголосувала б.
Звичайно. І при тому, що ми знаємо, результати. Що це працює. Тому що якщо ще там рік-півтора, коли йшли тільки розмови про Дію, всі думали, що господи, що це таке, навіщо воно, то зараз всі активно користуються і сприймають так, що це ніби було з нами все життя. Тому я впевнена, що у нас є достатня кількість кваліфікованих, які можуть створити це. Естонськими спостерігачами з НЕМО. Ну, вони не приїжджали, ми весь час спілкувалися з ними по Zoom, по Viber і так далі. У них електронна система голосування, вона працює, але зараз у них збільшилась кількість людей, які ходять на вибори ногами, що вони бояться втручання в електронну систему зі сторони сусідньої країни Росії. От я з одного боку мене цей фактор лякає, а з іншого боку, Ані, ну ти власне всю передвиборчу кампанію проїздила по області. Ти прекрасно знаєш, що є ще села, в яких взагалі немає інтернету. Як вони там будуть голосувати? Ходити? Вони хай будуть паралельно поєднувати. Має бути паралельно, звичайно. Стосовно, знову ж таки, те, що ти бачила зсередини процесу, і в день голосування, і, власне, після, про підрахунок голосів і так далі. Твої враження? Мої враження такі, трагікомічні, так би мовити. Тому що, з одного боку, було дуже весело, а з іншого боку, хотілося плакати. Що мається на увазі весело? Ну, от, наприклад, ми поїхали в Долинську, наприклад. В день виборів, на відкриття дільниці, ми були в Долинській. І туди прийшла бабуся. Яка була, ну, просто от ходячий анекдот. Яка нічого не бачила, яка забула окуляри, яка кричала з кабінки «Галя!» Це там голова там, чи секретар, чи член. «Як голосувати? Галя, іди поможи!» А вона, ця Галя, бідолага, «Та тут журналісти, баба Люда, відстаньте!» Ну, це просто це, наше все це спілкування з цією бабусею. Ми з оператором спілкувалися, намагалися запитати у неї, як вона взагалі. Вона, ну, просто відчула себе, скажімо так, невдахою повною, тому що, ну, з нею там всі познущалися, журналісти це відзняли, і це, ну, трішечьо, я перепрошую. І так усюди. Тобто люди, ми там чули, були на дільниці, вже не пам'ятаю, де, пара, чоловік і дружина, теж зайшли в кабінку, от було очевидно, що вони висадилися від того, що вони побачили, як виглядає цей бюлетень, що їх так багато. Ну, що люди, дійсно, я не знаю, може вони в пещері жили, що вони не знали, що у них буде 4 бюлетеня, що вони там, вони і відрізняються. І вони от одне з одним переговорювалися, а як тут, а давай погуглимо, цього робити не можна, голова там робить зауваження. Вони кричать. Ну, тобто це все схоже на великий анекдот. Тобто, ну, от я з свого боку, навіть, ну, можна сказати, трішки там ображена, тому що я і мої колеги намагалися зробити все. Ми виходили на вулицю, там робили сюжети про те, як голосувати, тренувалися писати ці цифри, пояснювали, який бюлетень за що відповідає, 700 разів. Я вже думала, як ці сюжети вибудовувати, щоб це було доступно. А от є такі люди, які нібито спеціально це проігнорували. Ну, я не кажу, що там всі зобов'язані дивитися мої сюжети, але, в принципі, поцікавитися. Ну, це ж легко загуглити і отримати необхідну інформацію. Так, от люди, я не знаю, невже в Долинській немає Гуглу, я не розумію. Ну, чи там якоїсь здорової людини, яка могла б комусь там пенсіонерці цій пояснити, чи, ну, пенсіонери ж вони дивляться телебачення. Ну, насправді, ви ж знаєте, щоб людина зрозуміла нові речі, а тут був дуже зжатий термін кампанії. Треба хоча б 3 рази до неї, щоб це дійшло. Тобто один раз вона почула, другий раз побачила, третій раз, щоб хтось пояснив. Тоді людина от старшого віку, вона зрозуміє. Можливо, вона почула 1-2, а третій не попало. Ну, або просто пропустила. Ні, вона, ну, це дійсно людина була здивована. І так більшість. А коли вони виходять, ми в них запитуємо, ви розібралися, вам було зрозуміло? А тепер повертаючись до цього питання, ти зараз зможеш рівно про це розповісти. У нас одна спостерігачка фіксувала звуки з кабінок. Каже, сижу, а це в селі в глухому, Іванград. Каже, о, а, в общем, такі звуки. Тобто люди перший раз бачили, це було здивування, такі вигуки. Каже, шкода, що я на диктофон не записала це. Ну, от, власне, знаєте, таке запитання на фінал. Як змінити цю ситуацію? Тому що я тут бачу такий конфлікт, знаєте, інформаційних бульбашок. Коли я спілкуюся із журналістами або із, ну, от експертне коло, скажімо так, які, в принципі, цікавляться, ну, виборами, тим, як воно відбуватиметься, взагалі, ну, розуміють свою, мають свою якусь свою громадянську позицію. Тобі здається, що, в принципі, та всі розібралися в тих бюлетнях, що там такого важкого, просто треба загуглити і поцікавитися, що, в принципі, ми можемо, а чого б нам не зробити там той самий додаток для того ж голосування і перевнести це ще на якийсь більш серйозний кваліфікований рівень. Але потім виїжджаєш на зйомку,
якісь райони або невеличкі села, і розумію, що люди взагалі про це не думають. Ну, тобто, їм не те, що не до тих бюлетенів, для них в цілому новина, що вибори вже завтра. Ти вже почав сьогодні говорити про освіту, починаючи із садків і шкіл. Але про це говорять давно, і, в принципі, це не є якоюсь новиною. Чому досі цього не зробили? Чому і взагалі, що питання потрібно? Чому? Ну, на не... що ще можна робити? Ну, тобто, а більше як... нічого не треба робити. Просто... Як сприяти цьому? Один із самих непопулярних тез, які звучать з телеекранів, те, що людям, які нічого не знають і ні в чому не розбираються, набагато легше маніпулювати, управляти і тому подібного. Я колись приїздив в одне із віддалених сіл Кіровоградській області і казав про те, що дивіться, є реформа децентралізації, вам краще об'єднатися зараз. І ви на презентації з цифрами все дуже зрозуміли, з картинками. Дуже все просто так, так і так. Да це почнеться 17-й рік, революція, йдіть звідси, що ви приїхали. Якщо люди не проінформовані, якщо їх не навчили, починаючи з базових рівнів, дитсадок, школа, університет, потім громадянська освіта, нічого не вийде. А невигідно навчати людей, тому цим займається третій сектор, неурядові організації, тому подібного. Чи вистачає їх сил на масштаб усієї країни? Чи будуть їм довіряти? От я приїду і скажу, я доброго вечора з такої організації, давайте ми проведемо вам навчання. Що нам скажуть? Дійдіть звідси, ви хто? Чого ви до нас приїхали? Цих сил не вистачить. Тим паче медіа, те, що Максим казав, 4 канали, ну це дуже велика машина маніпуляції. Повністю згодна. І от я робила напередодні опитування серед своїх друзів, наскільки вони вважають себе обізнаними в якості громадянина України. І всі там сказали там, досить таку занизьку цифру, типу 4, 3, 5, хтось там 6. За 10-бальною? Так, да. І от я питаю, чому там ви не ходите? Я не хочу, я не вірю, я не можу, я не буду, я не задалбивайте мене. Але от я запитувала, чи хотіли б вони жити в країні, в якій всі люди патріоти, і в принципі, розуміють, що таке громадянська позиція, там громадянська освіта. Вони кажуть, да, я б хотіла жити в Америці. Ну, от, типу, в країні, типу, як Америка. Але, ну, ніхто для цього нічого не хоче абсолютно робити. Ось це і навіть обурює, намагатися. Що сидите ви тут такі розумні? Розповідаєте про те, як старше покоління не може зрозуміти, як голосувати. Але, в принципі, молодь та й не прийшла на вибори. Дуже а старше факторів. Покоління відчуття прийшло. Відчуття відповідальності у нас взагалі відсутнє. Тут дуже багато факторів. Низька явка зазвичай буває в тих країнах, де все добре. Тобто люди вважають, що що змінювати, так все добре, чого ходить на виборах. Або навпаки, в слабких країнах, де недовіра до влади. І відповідно, я думаю, що ми більше другий варіант на даний момент. І просто частина людей просто не... те, що ви казали, що я проголосую, і що з цього буде. Але щодо молоді, то однозначно, що треба працювати зі шкіл. От у мене син, йому 16 років, він зі мною, можна сказати, працював на виборах. З дитсадка треба працювати. І йому дуже сподобалося. Він там і в день, і вночі, і спілкувався постійно, допомагав мені. І потім на наступний день в школі провів опитування там буквально. І насправді це їм цікаво. Це от з такого віку 15-16, це те, що можна спокійно з ними працювати. Між можна навіть трудові договори заключати 14 років, можна пробувати задіювати якісь опитування там і так далі. І от, власне, у такому випадку ти ж тоді розумієш, власне, свою сопричасність до того, що відбувається, ну і, власне, усвідомлюєш відповідальність. Дякую вам дуже за розмову. Було цікаво, особливо погляд із середини з кожної з ваших галузей. Глядачам вдячна за увагу. Прошу вас дотримуватися профілактичних заходів і голосувати на виборах, бо це важливо. Це було ток-шоу «Просто непросто». Мене звуть Дарина Романська. Побачимось рівно за тиждень. Я родился в независимой Украине. Независимая страна – это, прежде всего, возможность принимать правильные решения. Мені дуже важливо, щоб політики робили мою батьківщину, мій рідний край кращим. Для мене важливо, щоб власть не воровала наші налоги. Якщо кожен з нас проголосує, я впевнена, що ми зможемо щось змінити. Щоб моє мнення мало вес, я піду голосувати. Якщо ви не виберете і не проголосуєте, то цей вибір можуть зробити за вас. Прошу кожного бути політичним, проявляти свою громадянську позицію, голосувати. Люди, об'єднавшись вместе і виражає свої мислі, свої бажання і голосують за те, що їм важливо, могут менять мир. Если мы выберем представителей таких, какие мы хотим, мы получим страну такую, какую хотим. Для меня это важно, и я не хочу это терять, поэтому я голосую. Когда я голосую, я знаю, что самый мой голос робить мою країну, моє оточення кращим.
Тому голосуйте.